Як мобілізувати, то перших, а як пільги, то все потім. З такими словами зустріла знімальну групу мама військового 95-ї окремої аеромобільної бригади. Житомир оказався самим першим під волною мобілізації, самий перший, як би прийняв на себе удар наші ребята. Дуже, звісно, би хотілося, щоб власті хоча б розглянули таке пропозиція. Не знаю, чи вони підуть на такий шаг. Не знаю. Це все залежить, звісно, від руководства області, міста. Питання в тому, що про пільги військовим учасникам антитерористичної операції чиновники говорять ще з початку бойових дій на Сході. Закон номер 3551 про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту налічує перелік пільг понад 20 найменувань. З них левова частка пільг, які надаються учасникам АТО і членам їх сімей місцевою владою. Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зазначила, що питання треба ще розглядати, адже для цього потрібно вносити зміни до місцевого бюджету. У зв'язку з тим, що сам проєкт зрозуміло, як проєкт його можна завжди, правда, там проголосувати чи не проголосувати, але стоїть питання інше. Це велика сума коштів, яка має бути обрахована і яка має бути внесена в зміни до бюджету. Тільки після цього ми можемо говорити далі і приймати якісь рішення. Тому ми сьогодні на Погоджувальній раді ще будемо про це говорити. У більшості міст України сплату комунальних послуг для атошників вже скасовано. І великих втрат місцеві бюджети не отримали. Про це каже депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич, який зареєстрував відповідний проект рішення. Люди хочуть знати про те, що ми там переживаємо за них. Що ми не тільки там кидаємо в скриньки ту копійку, а ми робимо все можливе для того, щоб їх сім'ї знаходилися в комфортних умовах, щоб вони розуміли, що ми, як депутати міської ради, мусимо дбати про них, про їх побут і про те, що вони роблять для нас. Військові тієї ж думки, доки вони боронять державний кордон, вони мають розраховувати на надійний тил вдома. Лично ставлюся, просто такі будуть, звісно. Ну, всім я не буду платити, чому це буде плохо. Важко. В чому важко? Скажіть мені. Ну, в фінансовому плані більше. На даний момент. Легендарний кіборг 95-ї окремої аеромобільної бригади з позивним «Аскольд», який нині займається допомогою як військовим, так і їхнім сім'ям, зазначає, що враховуючи ситуацію, яка склалася на сході України, обов'язок влади – підтримувати житомирських бійців та їх родини. Вопрос в другому. В том, что на данный момент сам город еще пока не готов решить вопрос компенсации этих льгот для самих предприятий, коммунальных предприятий. Будемо ожидати рішення цього вопроса на ближайшій сесії горсовета. Житомиряни також всі як один зізнаються, це має бути обов'язково. Треба, щоб позбавити, щоб не платили, звичайно, щоб не платили. Так, хай би їм льготи дали, звісно. Що тут ставиться? Я за. Тому що треба к этому вопросу относиться более серьезно и, как бы правильно сказать, чтобы люди чувствовали поддержку. Вот что самое главное. Уверенность в будущем дне. І дай Бог здоров'я нашим воякам, які воюють за нашу країну. Вже завтра стане відомо, чи не залишить місцева влада воїнів антитерористичної операції один на один з їхніми проблемами. Яна Черпицька, Світлана Дворак, Олександр Голобородько, телеканал СК1.